І, наприклад, для нас вшанувати пам'ять оцих людей це дуже важливо. Ми не бачимо в цьому для них. А скільки людей, наприклад, було на параді на День Перемоги? На якому параді? На параді, який був на параді, а просто на ході. На ході від, як вона називається? від Арсенальної. Як вона називається? Ми не знаємо, як вона називається, але ми її бачили просто Вона своїми називається очима. «Безсмертний полк». Безсмертний полк, да. Її придумали в Москві. Слухайте, нам абсолютно все одно, де її придумали. Розумієте, якщо люди просто, скільки людей туди прийшло, це означає що? Що людей жива ця пам'ять. Це не просто про щось вони, за щось вони йдуть. Вони пам'ятають своїх родичів, які брали участь у цій війні, які змагалися за мир у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній війні, які захищали і, напевно, дякуючи яким ми сьогодні живемо. Взагалі, в принципі, живемо. Не те, що там добре чи погано. Ви знаєте, що в Україні заборонена георгіївська стрічка? Так, Ви знаєте, що ті, хто виходить на безсмертний полк, вони, в принципі, є апологетами георгіївської стрічки. От розумієте, в чому, напевно, різниця між вами і нами? Ви кажете про атрибути, про назви, про георгіївські стрічки, а ми кажемо про суть, про те, що люди вдячні тим, завдяки кому ми сьогодні живемо. І для нас оце найважливіше. Тому що георгіївська стрічка, ви знаєте, її можна вдягти, а можна зняти. А от тут пам'ять, і отут пам'ять. І це просто не вишибити нічим просто.